Уявіть, що ви стоїте посеред старовинного селища, оточеного величними горами. Навколо тиша, лише легкий подих вітру шелестить листям могутнього дуба, що височіє серед маленьких будинків. Раптом ви помічаєте літнього, але стрункого чоловіка, який сидить під деревом. Його обличчя випромінює спокір і мудрість, наче він зберіг у собі віковічну мудрість предків. Ви підходите ближче і бачите, як до нього підходить молодий чоловік. Його очі сповнені тривоги і розчарування. Він сідає поруч із старішиною і починає відкривати своє серце, ділячись усіма своїми болями та сумнівами. Що ж мудрий старішина відповість цьому молодому чоловікові? Чи знайде він потрібні слова, аби допомогти йому знайти відповіді на тривожні питання? Давайте разом послухаємо цю повчальну історію і дізнаємося, якої мудрості навчить нас цей мудрий старець. Одного разу, давним-давно, жив-був один мудрий старішина, який проживав у маленькому, але затишному селі, що було оточене величними горами. Люди поважали його за мудрість, життєвий досвід і доброту, яку він щедро дарував усім, хто приходив до нього за порадою чи допомогою. Одного разу до нього завітав молодий чоловік, який шукав відповіді на свої тривожні питання. Він був стривожений, засмучений і розчарований, адже життя здавалося йому жорстоким і несправедливим. «Мудрий старішино», – почав він, – «я прийшов до тебе, бо мені здається, що я заблукав у цьому світі. Усе довкола мене здається таким складним і непередбачуваним. Я не можу знайти свого місця і відчуваю себе самотнім та безпорадним. Чому життя таке важке? Чому всі ми страждаємо від болю, розчарувань і страждань? Невже немає виходу з цього лабіринту?» Мудрий старішина уважно вислухав молодого чоловіка, а потім запросив його присісти біля нього на лавці під величезним дубом, що стояв посеред села. «Мій друже», – почав він, – «я розумію твоє занепокоєння та біль. Життя справді може здаватися важким і несправедливим, особливо коли ми переживаємо складні моменти. Однак я хочу поділитися з тобою мудрістю, яку роками накопичив, аби допомогти тобі знайти спокій і відповіді на твої запитання». Молодий чоловік уважно слухав, сподіваючись отримати бодай якусь розраду. «Бачиш, оце старовинне дерево, що росте тут уже сотні років», – продовжив старішина. «Воно пережило безліч бур, морозів, посух і навіть удари блискавки. Але попри всі ці випробування, воно залишається стійким і міцним, продовжуючи рости і давати життя іншим». Молодий чоловік кивнув, не розуміючи, до чого старішина вебе. Так само і наше життя – це безперервна боротьба, у якій ми долаємо різні перешкоди і випробування. Ми народжуємося, ростемо, зустрічаємо радості і труднощі, переживаємо втрати і болі, але врешті-решт навчаємося жити, ставати мудрішими і сильнішими. Наше життя – це безцінний дар, який ми маємо цінувати і берегти, навіть коли воно здається нам важким і несправедливим. Молодий чоловік замислився над словами старішини, намагаючись збагнути їхній глибинний смисл. Усі ми проходимо через складні періоди, коли здається, що світ обернувся проти нас. Ми почуваємося самотніми, розгубленими і навіть знесиленими. Але саме в такі моменти ми маємо знаходити в собі сили, аби не здаватися і продовжувати йти вперед. Життя – це випробування, але водночас і дивовижна можливість для росту, мудрості і духовного вдосконалення. Молодий чоловік уважно слухав, відчуваючи, як старійшина ніби торкається його самої душі. Уяви, якби це дерево, замість того, щоб боротися з вітрами і бурями, просто здалося і загинуло. Воно б ніколи не стало таким могутнім і величним. Так само і ми. Якщо ми здамося перед труднощами життя, ми ніколи не зможемо досягти справжньої мудрості і сили духу. Молодий чоловік кивнув,
розуміючи, про що говорить старійшина. Життя – це не лише радощі, а й страждання, не лише успіхи, а й невдачі. Але саме через ці випробування ми маємо можливість рости, ставати кращими, мудрішими і сильнішими. Біль і розчарування – це невід'ємна частина нашого шляху. Вони вчать нас цінувати радість, виявляти співчуття до інших і знаходити в собі сили, щоб іти далі. Молодий чоловік слухав, і в його душі поступово розпогоджалося. «Уяви, якби це дерево ніколи не зустрічало вітру, дощу чи снігу», – сказав мудрець. «Воно б ніколи не пустило глибоке коріння і не стало б таким міцним». Так само і ми, якщо наше життя було б позбавлене труднощів і страждань, ми ніколи не змогли б по-справжньому оцінити радість, знайти в собі внутрішню силу і мудрість. Молодий чоловік замислився над словами старійшини, відчуваючи, як його серце наповнюється спокоєм і розумінням. «Мій друже», – сказав старійшина, поклавши руку на плече молодого чоловіка, – «ти не одинокий у своїх переживаннях. Усі ми проходимо через складні періоди в житті. Але найважливіше – не здаватися, а продовжувати йти вперед, черпаючи сили в самих собі і підтримці близьких. Лише так ми зможемо подолати будь-які перешкоди і стати справді сильними і мудрими». Молодий чоловік відчув, як на його очі навертаються сльози. Він розумів, що старійшина говорить правду, і це надихало його. Вони ще довго сиділи під дубом, ділячись думками і життєвим досвідом. І коли молодий чоловік врешті-решт встав, щоб іти, він відчував, що в його серці запалилася іскра надії і рішучості продовжувати свій шлях, долаючи усі труднощі. Історія цього мудрого старійшини і його зустрічі з молодим чоловіком стала відомою у всьому селі. Люди приходили до нього, щоб почути його повчальні слова, і кожен знаходив в них розраду і натхнення. Бо мудрець розумів, що справжня мудрість полягає не в тому, щоб давати готові відповіді, а в тому, щоб допомогти людям знайти в собі сили і віру, аби самим знайти власний шлях. Цей урок, який старійшина передав молодому чоловікові, став дороговказом для всіх, хто шукав відповіді на складні питання життя. Бо кожен з нас проходить через випробування, які загартують наш характер і роблять нас мудрішими. Головне – не здаватися, а продовжувати йти вперед, черпаючи сили в самих собі і підтримці близьких. Лише так ми зможемо подолати будь-які перешкоди і стати справді сильними і мудрими. Ця історія вчить нас, що життя – це безперервна боротьба, але саме в цій боротьбі ми знаходимо свою істинну сутність. Нехай ця мудрість надихає вас і допомагає долати будь-які труднощі на вашому шляху.